Я би хотіла зреагувати на кілька таких моментів. Перше, це є звернення Зеленського з лінії фронту. От мене сьогодні... Тривожне, мені здалося, таке сьогодні мене враження, що до нього нарешті дійшло, що там стріляють і що там розриваються гранати. І в цьому контексті така малесенька ремарка. Ми з Марусею це говорили ще 26 жовтня 2019 року. А нарешті дійшло. Слава Богу, що дійшло, тому що, можливо, менше хлопців буде гинути безпідставно і, можливо, менше буде гарматного м'яса з української сторони, що ми мали завдяки недолугій позиції Зеленського. Але пан Загороднюк сказав, що він мусив спробувати мирну лінію і потім зрозуміти. Я перепрошую, але, по-моєму, кожному ветерану, кожному військовослужбовцю, кожному волонтеру і, зрештою, кожному політику часів Петра Порошенка було зрозуміло, що Москві не потрібна Україна. І Москві не потрібен мирний процес. І Москва не хоче переговорів, які вигідні Україні. Москва хоче говорити і робити тільки ті речі, які допоможуть знищити Україну як самостійну одиницю, знищити українське як сутність і знищити Україну як потенційне джерело для відродження самої української нації. Чому? Я вже це неодноразово казала і ще раз наголошу. Московська Федерація – це є держава-злодій, яка вкрала все, починаючи з нашого імені, історії, сьогодні далі краде наші території. Якщо вона віддасть те, що вкрала, і вона не буде існувати. Але другий важливий момент – це є держава і, перепрошую, середовище паразит. Паразит агресивний. Вони залазять на території інших держав, створюють гнійні рани черв'яки, потім присмоктуються, знищують ці держави, знищують ті анклави, до яких вони присмокталися, забирають звідти всі життєві сили, за рахунок цього змітнюються, розвивають імперію, а далі повзуть далі, залишаючи за собою незагоєні і кровоточащі рани. Сьогодні така сама рана створення у нас на Луганщині і Донеччині. Перепрошую, Донбас – це є московський наратив, якого треба позбуватися. І ще один важливий момент. Московська Федерація сьогодні нам нав'язала ті наративи, про які ми говоримо. Ось вони зайшли, ось там війська, а тут треба говорити, а тут треба домовлятися. Я розумію, що якщо ти не ведеш переговори, то це не дипломатія, це є одна сфера. Але в середовищі політиків, людей, громадян України ми маємо говорити правду і поширювати це на весь світ. Держава-агресор приперлася на нашу територію. Вбила наших людей, створює проблеми від екологічних до економічних, до воєнних на нашій території. І ми з ними ведемо переговори, як, що, куди, де має відбуватися, що от важливо будуть відновлювати територіальну цілісність ДНР, ЛНР, вони будуть захищати Крим, який так хотів бути з Московською Федерацією. Ми на повному серйозі це говоримо на найвищому рівні, забуваючи констатувати найважливіші моменти. Це Москва порушила усі договори. Це Москва поставила під питання міжнародну систему безпеки. Це Москва сьогодні посіяла паніку, нестабільність, незрозумілість по різних країнах світу. І саме сьогодні перше питання, про яке ми маємо говорити, це покарання держави-агресора. Причому агресора багаторазового. А далі вже тоді все по списку. Ви знаєте, це не завуальована заява. Насправді, так, Америка підтримує зараз особливо наше прагнення долучитися до Північно-Атлантичного альянсу, стати частиною єдиного великого європейського і трансатлантичного простору безпеки. Але так, це вирішує НАТО консолідованим консенсусним голосуванням, країни мають це визначити. І так, це залежить передусім від України. Чи вона є готовою... Чи вона відповідає усім критеріям, щоб стати частиною Північно-Атлантичного альянсу? І тут не йдеться тільки про військово-мілітарну складову. Тут йдеться передусім про політичну і соціально-економічну складову. І на перший план в питаннях НАТО також виходить боротьба з корупцією. І тут у нас виходить на перший план питання, а що у нас там з Коломойським? І коли нарешті президент Зеленський візьметься за це питання свого найближчого соратника, щоб все-таки довести до пуття корупційні справи і, скажімо так,
виправдати очікування Сполучених Штатів Америки. Але якщо ми говоримо про велику війну, то не можна дивитися на НАТО як на єдиний порятунок, на якийсь круг безпеки. Тому що насправді передусім питання залежить, яку позицію буде займати українська влада. І для мене тут критичним було питання в той час, коли у нас іде загострення на лінії фронту, у нас є, по суті, розстріляні прицільно наші військові, наше дипломатичне відомство нарешті пробуджується, або йому дають дозвіл пробудитися, піднімає на вуха усіх наших закордонних партнерів, а президент замість того, щоб рванути одразу на фронт, поїхав в Катар. Ну, можливо, в Катарі там дійсно якісь були речі важливі, але насправді це був такий шалений когнітивний дисонанс. Тому що коли ми піднімаємо увесь світ на підтримку України, президент має бути першим, хто і веде ці переговори, хто відгукується, хто їде, інспектує, керує в себе в Україні. Бо ми всі знаємо, от пан Павло підтвердить, що були випадки, коли перевиривалися такого рівня візити, тому що відбувалося загострення на фронті на сході України. Але я хотіла би, щоб ми всі звернули увагу на ще кілька важливих моментів, які сталися сьогодні або на днях. Перш за все, три країни, ядерних країни, почали перевірку своїх ядерних і повітряно-ракетних сил. Це Сполучені Штати Америки, Франція і Московська Федерація. Другий момент – Єврокомісія погодила відкриття єдиного повітряного простору з Україною. Підтримала цю ідею, для нас є це також дуже важливим моментом. Третє – це те, що в Сполучених Штатах Америки іде розмова про те, щоб своєю протиповітряною парасолькою накривати Україну у випадку повітряного удару з боку Московської Федерації. І ще одна річ. З самого початку були кадри про переміщення військової техніки. Але я хотіла би звернутися до інформації, яку надала волонтерська мережа «Інформнапалм», а вони відомі тим, що вони мають дуже серйозну доказову базу саме московських найманців, московських регулярних військ, і перекладаються багатьма мовами по всьому світу. Вони зафіксували, абсолютно випадково була інформація, що в Криму з'явилася, і цього не було ні на телеграм-каналах, ні на відео, з'явилася 38-ма гвардійська бригада Збройних сил Московської Федерації. Це є бригада, до складу якої входить батальйон управління і кілька батальйонів зв'язку. Тому що насправді оця вся техніка, вона залишається технікою, доки немає комунікації, доки немає зв'язку і доки немає тих, хто може давати накази. Тут приїхала на Крим, була перекинута зараз ціла бригада у повному складі. Ми не маємо даних, чи це зараз будуть якісь конкретні бойові дії, чи це зараз у них йдуть навчання. Але ми розуміємо, що Московська Федерація зараз займає агресивну позицію показування своєї сили. Ну і для нас тут також, знову ж, момент дуже важливий. Це є спочатку аудит нашого війська, що ми зараз маємо, тому що насправді за 2 роки ми мали дивні ситуації з оборонним замовленням, з закупівлею тих чи інших ракет, які були розроблені Україною. Це також боєготовність війська, тому що Хомчак говорив і запустив скорочення нашої армії. Це є питання харчування нашої армії. І це є, знову ж таки, для президента, увага, знак оклику, пане Зеленський. Це є комунікація, співпраця з волонтерами, це є комунікація, співпраця з ветеранами, з резервістами. І тут на перший план виходить проблема, яку Зеленський створив з перших днів перебування при владі. Дискредитація цього середовища і позиціонування цього середовища як перших для нього ворогів. А сьогодні ми маємо усвідомити, що подобається нам Зеленський чи не подобається, зараз має бути консолідоване зусилля на захист України.